Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас намічається завершальний стрім по The Sinking City. Все на своїх місцях. Чай є, вода є, кавулька є. І кавулька теж є, я. Кавулька. Так, що ж у нас по розслідуваннях? Бо я трошки то підзабув. Пар Карпентер хоче зустрітися зі мною у своєму маєтку. Він ніс... Ага, добре, до Карпентера. Він у нас живе ось тут. Боже. Так, а ми зараз де, скажіть мені, будь ласка, ми зараз десь поруч з телепортом були, ось він тут. Пум-пум-пум. Так. Коли вантажиться, бачу, що підвисає трошки стрім. Трошки вебка підфрізює чуть-чуть. Тут проблема самої вебки вже. Вебка старенька. Бо буде колись обновити собі веб-камеру. Але коли це буде, не знаю. Я знімав кофту. О, люблю цю футболку, така синя. Так. Ну ж, ходімо до Карпентера, поговоримо з ним. Що ж його змусило заплатити за нас заставу? Невже щось йому потрібно від нас? Скоріш за все так. Так, а хто це в нас стоїть? Роздача пайків та ліків від сім'ї Карпентерів щодня з 9 до 17 по одному комплекту в руки. О, і цей тут. You have work to do? You do work. Work need to do. You do не work. Там вже щось сталося. Дивіться. Наш герой дійсно трохи втрачає здоровий глузд, я так дивлюсь. Так, ми повинні тут шукати докази. Charity work. Ugh. We could be running a real wreck. Дивлюсь, що деякі з його людей таки хочуть далі займатися рекетом. Нічого їх не вчить. Не хочуть вони бути добропорядними громадянами. Okay. I'd kill for a good fight. Ну, я ці настрої одразу відчув, коли зайшов до цієї халупи. Бачу, що вони далі тягне їх до старих пригод. Добре, менше з тим, не будемо гаяти часу, йдемо зразу до пана Карпентера, поговоримо з ним. Цікаво, а цей старий залишився ще? Ні, він також зник, його також знищили. Доброго дня.
Христя, знаєш, що мені треба? Якщо ти збираєшся якусь посилочку відправляти коту і кофімену, ви, будь ласка, мені, що тобі не важко, 2 баночки йоду і... Коротше, я тобі напишу в цьому Дискорді. Навіть то, що я попрошу, мені треба таблетки деякі купити, я тобі гроші скину на карту. Тут я не можу їх собі купити. Прошу тебе це зробити, і ти мені цим дуже, дуже мене виручиш. Добре. Так. Hello, Mr. Вітаю, пане Carpenter. Карпентер. Mr. Reed. Пане Рід, ласкаво прошу. У мене зараз ще мало справ, але я сподіваюся, що ми незабаром знайдемо час, щоб поговорити та випити вина. That's been a luxury. Наразі це велика розкіш. Вино чи час? Так чи інакше, не буду вас більше затримувати. I Я appreciate лише хотів сказати, що вдячний за те, що внесли за мене заставу. Я був A trifle, Charles. дрібниця, Чарльзе. Але, як я розумію, проблему ще не вирішено до кінця. Мілтон Пірс каже, що бачив, як kill him. я не вбивав нікого. Я вам вірю. Судячи з того, що я знаю про вашу вдачу, навіть якби ви із Йоганнесом Wouldn't посварилися, have done that. я би цього не зробив. Саме так. Ріде, я вам вірю, але поліція точно ні. Якщо ви не зможете знайти справжнього винуватця, я мало що зможу зробити. Проте сім'я Карпентерів досі має зв'язки в поліції. Просто дайте моєму управителю знати, коли матимете алібі. How are you feeling? Як ви себе почуваєте після всього, що сталося з Брутом? Перепрошую, я волію не говорити про це. Але мій батько на горі, якщо ви хочете його побачити. Так. I get the У мене feeling. таке враження, що ви були знайомі з Вандербергом. Він був старим другом нашої сім'ї, людина на рідкість ясного розуму. Я зустрів його в Європі під час Великої війни. Ви з ним одні з небагатьох достойних людей у місті. Сподіваюсь, мені не доведеться робити вибір між 2 друзями. Так, добре. You served. Ви служили під час Великої війни? Так, я був в злощасній піхоті під час Мерзаринської операції. Боюсь, мені досі важко говорити про це. I understand. Розумію. What do you know about? Що ви знаєте про Мілтона Пірса? Він займає помітне місце серед політичної еліти міста, але не боїться опускатися до брудної гри. Нещодавно я бачив його інтерв'ю. Листа читати. Потім погляньше гру Call of Cthulhu. Тематика схожа на... Добре. Я не встиг прочитати, що він сказав, але ми прочитаємо це в доказах. Thanks again, Mr. Carpenter. I should be off. Вибачаю, щось сьогодні з реакцією на то. Перш ніж підете, хочу дати вам дещо для вирішення проблеми, на випадок, якщо у вас виникнуть нові проблеми. Бережіть себе, пане Рід. Сподіваюся, що випити з вами вина, коли все закінчиться. Ми отримали пістолет-кулемет. Угу. А ти що? А ти що? Америка голі тобі. Так, давайте. Читати. Я дізнався про Мілтона Пірса небагато. Я лише знаю, що він живе десь в Очеретяній Височині та наразі балотується в мери. Нещодавно він давав інтерв'ю для газети. Щоб із мене зняли звинувачення, мені потрібно знайти людину, яка насправді вбила Йоганнеса Вандерберга. Якщо я зможу принести докази її винуватості управителю маєтку Карпентерів, родина Карпентерів зробить решту. Так, ми відправляємося зараз. Мапа. Газета. Редакцію газети. Так, редакція газети.
Треба буде дивитися інтерв'ю після потопу, напевно, що, і вибрати. Де він там живе? Зараз треба швиденько глянути, де він живе. Черетяна висота. Ну, когось машина закипіла. Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? Трошки не туди. Так, я думаю, що ні з ким я тут розмовляти не повинен, мені одразу сюди треба. Так, посадовці, я думаю, навіть отак зробити. Але може і не посадовці, але візьмемо посадовці, рубрики. Статті та інтерв'ю, район. Черетяна висота. Добре. Сьогодні наш кореспондент отримав рідкісну можливість прогулятися прекрасними алеями на сході Очеретяної Височини та взяти інтерв'ю в одного з найперспективніших політиків Окмонту. Розташований у затишному місці на музейній вулиці між вулицями Причастя та Гелога, чудовий сімейний маєток роду Пірсів, без сумніву, справляє неймовірне враження, але пан Пірс неодноразово запевняв нас, що дбає про потреби простих людей, регулярно проводячи зустрічі з представниками громади. Зараз підкашлююсь. Так, перепрошую, бо кашляв трошки. Так, нам треба прикріпити доказ спочатку. Нам треба мапа Очеретяна. Стара Діброва, Очеретяна Височина нам потрібна. І нам треба на Музейному проспекті, Музейний проспект. Музейний проспект. Між Причастя та Гелога. У східній частині. Східна частина. Бурбона. Ну, це точно не тут, бо там все закрито. Несення університетська. Ворена, Хуракан, Бейкер-стрит, Ворда. А може і тут. Дубова, Бурбона, Дубова, Інсмутська, Фенікська, вулиця. Голдена, вулиця Стріда. Емперта. Гелога. Є. Проспект Гелога, Ламберта. От Гелога тут йде. І проспект на Музейному проспекті між Проспектом Гелога. Тут десь його. Ці друїди тут ходять вулицями. Так, нам треба з ним поговорити, але я чомусь підозрюю, що його могли усунути і щоб більше нас застопити, тому що мені здається, що наш персонаж як кістка в горлі комусь стоїть, і хтось нас дуже хоче підставити і здихатися нас. Тільки хто цей? Там і культи вже замішані, і хто тільки не замішаний у цьому всьому лайні.
Я чомусь маю невеличкий острах у проходженні The Last of Us. Боюсь, що буде трохи підфріжувати, що я погано буду проходити і може комусь. О, бачите? Знов б'ються. От нащо ти його б'єш? This guy Так, sure руки had цього some чолов'яги, violence певно, були habits. полікоть у крові, в Literally. прямому сенсі. Ну, бачите, вже щось тут було. Вже щось тут нечисто. They must be Він, taking his вочевидь, дуже election серйозно campaign ставиться very до своєї seriously. передвиборчої кампанії. Угу. Прям Юлій Цезар. Мілтоне, мій дорогий друже, давно ж ми не бачились, тому хочу нагадати тобі, що мої двері завжди відчинені для тебе. Як щодо сеансу, який ми так давно планували? Чекаю на тебе в театрі Корона. Щиро твій Йоганнес. Is he planning to Цікаво, become він планує Prince of застосовувати Oakmont, поради or is this Макіавеллі на just практиці, чи some просто любить weird почитати перед сном? Новий кандидат на посаду мера. Хоча Мілтон Пірс ще не став повноцінним членом Окмунської законодавчої ради, упродовж передвиборчої кампанії він довів свою принадність до цієї ролі не словом, а ділом. По-перше, пан Пірс підготував та запустив новий проект водопостачання для Окмонта. Він також долучився до озеленення міста, висадки дерев у передмісті та внесення пропозицій щодо створення нових паркових зон для відпочинку і громадських заходів. По-друге, схоже, що його передвиборні обіцянки зачепили окмонців заживе. Особливо активно Пірс виступав за спорудження стіни довкола Окмонту, яка повинна обмежити міграцію зайд. Що це? Дешевий популізм чи щире та цілеспрямоване прагнення змінити Окмонт на краще? Ми дізнаємось про це коли і якщо він виграє вибори. Emptier than a Порожнє, banker's heart. як обіцянки політиків. Someone got Ось changed тут here in наспіх a hurry. перевдягався. Плащ, капелюхи такі, як у мене, схожі. They definitely Тут точно kept some лежав dirty якийсь брудний clothes одяг, here. You залишились can see the сліди blood крові. splatter. Так, я бачу, нам там підсвітилося вже дещо. Шановний пане Пірс, незважаючи на всі розбіжності в минулому, я не можу не визнати, що ви один з найбільш перспективних кандидатів у мери. Окмонт потребує вашої міцної руки. Не очікуйте фінансової підтримки з моєї сторони, бо, на мою думку, той, хто мітить на посаду мера, повинен мати необхідні кошти. В інших справах моя допомога вам гарантована. З повагою, Роберт Трокмортон. The shape is Знайома familiar. форма, мені вже I've траплялись такі seen кінжали. similar daggers before. Пане Пірс, від імені нашої спільноти я хочу висловити незмірну подяку за все, що ви робите для нас. Мало хто із зацікавлених сторін висловлює співчуття нащадкам Інсмута, тому ви є рідкісним винятком. Прийміть цей кинджал на знак нашої дружби та як доказ того, що поки ми підтримуємо цей зв'язок, ніхто з нашого боку вам не зашкодить. З повагою, Анна Кавендіш. Ейба, він має зв'язки з досить такими сильними і впливовими людьми. Знаєте?
The blood Кров was spurting била з out нього of him. фонтаном. Just Роберт, просто spurting out. фонтаном. Ох, я весь у It's ній. all over me. Хтось тут його зустрів. Де Where's my моя dang дайнова tie? краватка? I Я should вже have been мав at бути City в Hall мерії. by now. Виборці самі себе не Voters зустрінуть та не won't meet and greet привітають. themselves. Get these out of my sight. Прибери їх геть із моїх очей, Роберте. Хіба не для цього у нас унизу пральня? Time to figure this out. The blood was spurting out of him, Robert. Just where's my? Get these out of my sight, Robert. Isn't that why we have a laundry room downstairs? Milton Pierce. Вілтон Пірс прийшов додому весь у крові. Він наказав своєму дворецькому віднести одяг униз та пішов на зустріч із виборцями в мерію. Based on past Як показує мій experience, досвід, leaving залишати here was це not тут the було best не idea. найкращою ідеєю. Запах Smell of крові blood може can принадити bring all купу sorts різних of незваних гостей. unwanted visitors. Хм. Дивна пані, куди ви йдете? Пані. Панянко. Нуль реакції. Чомусь я думаю, що зараз нападуть якісь потвори. Що відбувається? What's your problem? М, Нічого собі, люди так туди-сюди ходять собі.
Based on past experience, leaving it here was not the best idea. The smell of blood can attract all sorts of unwanted visitors. Треба подивитися, що у нас там по чайку. Ще дуже гарячий, на жаль. Це не можна пити. Можливо, нас хтось чекає на виході звідтіля. Кривавлений одяг, який я знайшов у будинку Пірса, можна використати як доказ проти нього, але мені все одно потрібно щось, щоб звинуватити його. Щось я таки тут не знайшов. Ну що ж я тут не знайшов? Є якісь догадки, чат, що ми не знайшли тут? Knock it off. О, вже ще й чоловік якийсь прийшов сюди. Он тут що, прохідний двір? Опа, от що я не знайшов. Співгромадяни Окмонти. Від сьогодні наше місто керуватиметься новим баченням. Від сьогодні на першому місці буде Окмонт. Кожне рішення щодо торгівлі, риболовлі, зай та інсмунців ухвалюватиметься на користь людей Окмонту. Ми маємо захищати кордони нашого міста як від сторонніх, так і від сил природи.
Повернемо Окмонту колишню велич. Добре, усі докази зібрані. Нам треба до мерії, бо він вирушив до мерії. Ось і він. Good day, Mr. Вітаю, пане Пірс. Певен, ви не очікували, що ми зустрінемося. How are you? Як ви тут опинилися? Ви маєте бути за ґратами. I have good friends. Я маю добрих друзів, які внесли за мене заставу. Заспокойтеся, я лише хочу поговорити. Okay, Як скажете? if you wish. Why did you... Навіщо ви сказали, що це зробив я? Перепрошую. Як інакше мого друга вбили, чого б я Why мовчав? should I let that go? You saw the... Ви бачили справжнього вбивцю. Tell me Скажіть who мені, it хто це? was. Wanna know what I Хочете saw? знати, що я бачив? I saw Я бачив, як клятий Зайда з'явився, казна звідки, убив Йоганнеса та пішов собі, як і треба. You're certain it Ви was... стверджуєте, що це був Зайда. Чому ви так упевнені в цьому? Trust me. Повірте мені, Окмонтець Зайду за верству пізнає. Ми місцеві чужих відчуваємо. You know I didn't. Ви знаєте, що я цього не робив. Opposite, Reed. Навпаки, Ріде, я бачив ваше обличчя. Чи ви збираєтеся заявити, що це були не ви? It wasn't yours. You seem like a Ви rational... наче раціональна людина, Пірсе. Хіба ми не можемо домовитися? Are you attempting Ви намагаєтесь to підкупити bribe a політика, пане politician, Рід. Mr. Reed? Чому ви думаєте, що я What погоджуся makes на you таку think I'd пропозицію? I'm sorry. Перепрошую, я, мабуть, подумав про іншого Мілтона Пірса. Що ж, не зважайте. Ви знаєте, моя люба матінка дуже стара та дуже багата. Я страшенно сумуватиму за нею, коли її не стане. I'll miss her dearly when she's gone. Well, that's... Сподіваюся, ви не серйозно. Mr. Reed, Пане Рід, якби це сказати, моя компанія зіткнулася з певними труднощами через суттєвий брак ресурсів. lack of resources. So it's about... Справа вже у грошах. I fear Боюся, усі ці бюджетні негаразди негативно впливають на мої когнітивні здібності. Якщо ситуація поліпшиться, можливо, мій розум проясниться. For instance, Наприклад, я можу раптом зрозуміти, що переплутав вас із кимось іншим. Ви навіть можете нагадати мені, із ким саме. Так, давайте ми погодимося, але здамо його копам. Well, Якщо питання стоїть так, думаю, у мене немає I have вибору. no choice. just make sure. Тільки зробіть так, щоб усе виглядало природно і без бруду. Знаєте, її килими надзвичайно коштовні. До речі, візьміть ось це, рекомендовано професором Кавендішем. Professor Cavendish, Просто додайте до її put it in a напою. drink or something. Your wish is Ваше mine. бажання закон. Ще щось? Anything else? My dearest, Моя мати Агата зараз у своєму маєтку. Ось адреса. here's the address. And Reed, І Ріде, як зробите справу, не повертайтеся. Не можна, щоб люди бачили мене з вами. От, блядь, підлий гамнюк.
Жесть. Шкода, що в ті часи не було диктофонів, я би це все записав і мав би докази проти нього. Пошуках Зайди. Якщо Мілтон Пірс не помиляється, то чоловік, що застрелив Вандерберга, Зайда. Я дізнався, що він нещодавно одружився та був змушений скоїти злочин, бо боявся за свою родину. Десь має бути свідоцтво про шлюб, яке допоможе мені знайти цього Зайду. Достатньо страхіну, щоб убити не одну дорослу людину. Я можу використати його, щоб отруїти Агату Пірс, просто додавши його в якусь їжу чи напій. Мілтон Пірс, який був присутній під час убивства Вандерберга, сказав поліції, що це я його скоїв. Він хоче позбутися своєї матері, щоб отримати її спадщину, і зречеться своїх свідчень проти мене, якщо я її вб'ю. Він дав мені пляшку отрути і наказав не повертатися до нього після вбивства, щоб нас не бачили разом. Агата Пірс, мати Мілтона, живе на розі вулиць Маякової та Буллока на півночі Старої Діброви. Якщо Мілтон Пірс не помиляється, ну це ми тільки що читали, це треба в архів мерії мені йти знов. Я вже в мерії, алло. Почнемо з цього. Ні. Є. Так. Цим документом засвідчує, що Глен Гордон Байерс та Евелін Кетрін Лейн, що проживають у прибутковому будинку на... Якому прибутковому? Добре. У прибутковому будинку на сході Мушель, на розі вулиць Порохової, нема вулиці Порохової, та по проспекту Левадного були пов'язані шлюбом згідно з ліцензією, виданою містом Окмонд, штат Массачусетс, номер... Що такий номер? Добре. Це у нас на сході Мушель. Шестя в Мушлі. Вулиця Порохова. На розі Порохової та Левадного проспекту. Він, напевно, не думав, що ми підемо шукати вбивцю самі. Я не хочу займатися вбивством невинних.
door won't budge. Ну він схожий на нас, дивіться. Are you Glenn Byers? Ей, пане, це ви? Так, хто ви такий? Charles Reed. Чарльз Рід. PI. Приватний детектив. Людина, яку звинувачують у вбивстві, яке скоїли ви. Окаю, ви знайшли мене. Are you serious? Повторюю, я приватний детектив, а тепер не ускладнюйте ситуацію для себе і відповідайте на мої запитання. You and I look Ми з вами rather досить similar, схожі, ви не yes, помітили? Як це можливо? How is that possible? Я не знаю, я народився із цим обличчям, я так само нічого не розумію, як і I'm ви. just as confused as you are. Do you have any У вас є relatives родичі в in Бостоні? Boston? Not that I know. Ні, of. наскільки мені відомо. Моя сім'я з міста Провіденс, що в Род-Айленді. Just Що ж, це не перша дивина, яка мені трапляється в цьому місті. Why did you Чому ви murder вбили Johannes Йоганнеса Vanderberg? Вандерберга? I had no choice. Я не мав іншого вибору. Я чесна людина, пане. Я маю родину. Мою любу Евелін та Майкла, її нашого сина. Я не хотів цього робити, але вони тримали їх у заручниках. Я навіть не знаю цього Йогансена. Tell me Розкажіть, як exactly саме це how все it all сталося. Вони вдерлися до нашого дому, коли мене не було. Я повернувся і побачив розтрощені двері. Були сліди боротьби, але моєї сім'ї, бідолашної Евелін, їх не було. You never Ви не thought to подумали report the повідомити abduction. поліцію про викрадення? Why not get Чому help не from the скористатися її police? допомогою? Я хотів викликати копів, але вони прислали мені одрок. Я не можу. Він досі на столі. Мені не вистачає духу, щоб до нього доторкнутися. Мені потрібно оглянути місце, де це все сталося. Якщо потрібно, то в сусідній кімнаті. Я зачинив її, щоб ніхто не міг туди потрапити. І щоб мені не потрібно було знову на це дивитися. Okay. Припустимо, я вам вірю. Ви зробили те, що вам наказали. Де зараз ваші дружина та син? Я не знаю. Ватажок банди обіцяв, що їх відпустять, але вони не повернулися. Будь ласка, я розумію, що я не в тому становищі, щоб просити. Але чи можемо ми Hands on домовитися? the offer. I am guilty. Я винен. Я забрав життя, але вона впала на вас. Я здамся поліції та все виправлю. Коли я віддам зброю, їм доведеться повірити мені. А я не можу цього зробити, поки не буду впевнений, що моя сім'я в безпеці. So Я I маю must врятувати be вашу your сім'ю, family щоб saved зберегти lives. свою власну шкуру. По суті, так. То яка ваша відповідь? All right, I'll Я допоможу. Мені це не подобається, але я допоможу. do it. Дякую вам. Ви краща людина, ніж я, пане Рід. Мені прикро, що через мене ви опинилися в такій ситуації, але я все виправлю. Я обіцяю. Угу. Ну, пропав той діалог, щоб запитати, хто тут був. There used to be some Тут було writing щось here. написано, але напис змили, принаймні частково. At least partially. So, the home of a Тут живе suffragette, huh? суфражистка. Old but clean. Старий, але and начищений до блиску. Вочевидь, за ним Definitely добре been taken good доглядають. care of. Угу. Still has a wedding ring. Обручка досі на ньому. Що за чудовисько може зробити таке з людиною? There's a note in the В envelope. конверті записки. Схоже, ти не поспішаєш виконувати свою роботу. Ось тобі невеличка мотивація. Берися до справи. О, бляха-муха. Who in Хто hell взагалі would стане think to use a використовувати spade as a лопату як weapon? зброю? Oh, wait a minute. Wait a minute. Wait a minute.
Some of the boards Деякі look дошки fresh. виглядають новими. No dust. Ані пилинки. Угу. Любий щоденнику. У мами з'явився новий залицяльник. Здається, між ними все дуже серйозно. Що ж, сподіваюсь, через нього вона не буде плакати, як через батька. Глен, схоже, і справді приємний хлопець. Він показав мені свою колекцію марок, подарував цю гарну машинку. Мама знову одружилася. Вона була така красива у весільній сукні і щаслива. Учора ввечері сюди приходив тип у жахливому жовтому шарфі. Він забагато питав про тата. Медно, я вже називаю його татом. Хай там як, я нічого йому не розповів і сказав, щоб він забирався геть. А сьогодні кінець запису. Майкл. На скрипці грав Майкл. Crepe silk and lace. Криповий шовк та мережево. Певно, гарна була сукня, поки її не порвали. Seems like everywhere I go. Останнім часом, куди я не пішов, сюди знаходжу кров. Так, нам потрібно знайти доказ, який нам дасть можливість подивитися, що тут відбувалось. Ми шукаємо. Щось є на першому поверсі. The door won't budge. The door won't budge. This door will be Двері hard to буде fix. непросто відремонтувати. Catch up to us when you're done. Наздоженеш нас, коли закінчиш. Не марнуй часу на те, щоб допомогти Мартіну внизу. Don't you dare Не touch смійте my... чіпати мою маму. Ага, хтось впав туди донизу. Open this door or I'll kick it down! I think I'm starting to get the picture. Open this door or I'll kick it down! Don't you dare touch my mom! Catch up to us when you're done. And don't waste any time rescuing Martin. He's expendable. A gang broke Бандити вдарилися сюди та викрали матір із сином. Малий відбувався та штовхнув одного з нападників у діру в підлозі. Решта банди забрались геть, прихопивши left заручників. with the hostages. Як мені потрапити до кімнати внизу? How do I get into the room beneath us? Why? У кухню, вона зачинена. Нащо вам туди? Just Треба, я сказав, дайте мені ключ. Добре, беріть. I'll get going.
Someone must have had a Хтось hard тут fall неабияк here. забився при падінні. not him. Як добре, що це був не я. That's a rare Це spirit. винятковий напій. Їм like it пощастило have a мати bottle from пляшку, before Prohibition. виготовлену до того, як ввели сухий закон. Congratulations. Вітаю on з your весіллям, твоя сестра wedding, Sister Пег. Peg. Допоможіть мені хто-небудь, хоч хтось! Anybody help! Let's see what he's got. Дивимось, що у нас тут. У сумці мертвого бандита я знайшов шматок карти, на якій зображено південну частину гавані Спасіння, один з будинків на Вугровій вулиці на північ від її перехрестя із Шкіперною, виділено червоним. Now that sends У shivers мене down від цієї the spine. картини мурашки по спині. То мені треба, напевно, що поговорити з тим чоловіком, що на другому поверсі. Тут навряд чи що будуть якісь докази. What am I to do now? Ні, знаєш, має бути ще якийсь доказ. Так, хороша він людина чи ні, Байер скоїв вбивство і має повісти за те, що зробив. Байерс просто жертва, він був змушений скоїти злочин проти власної волі. Я так і залишу це. Мілтон Пірс знає, що я не не вбивав Йогансена Берга, але чомусь підставляє мене. Рідкісний мерзотник він у нас.
Ой, тут скільки всього. Так, потрібно далі шукати доказ. Тут ще мають бути докази. Нам потрібно більше доказів. Нам потрібно ще більше доказів. Що я тут прогавив? Who in hell would think to use a spade as a weapon? Oh, wait a minute. Some of the boards look fresh. No dust. This door will be hard to fix. Я не вважаю, що цей чоловік заслуговує на те, щоб його карали за вбивство. Його змусили це зробити. Так би зробив майже кожний чоловік, який любить свою дружину. Зараз хай його трошки попустить. Десь сюди люди залазять, блін, коти. Now that sends shivers down the spine. І знаєте, зазвичай я оце ходжу, так довго шукаю якийсь такий доказ, який просто на видноті десь. Біля якого я вже декілька разів 100% проходив. Ну, напевно, що ми будемо звертатися до Ютубу, бо тому що я дуже довго буду це шукати.
Я просто не бачу нічого. What's your problem? What am I to do now? Можливо, у мене не вистачає доказів, тому що я неправильно з ним провів розмову. Бо я там мав запитати, хто там такі ті викрадачі, що приходили. Мабуть, що так. So, the home of a suffragette, huh? Опа. Лист до Евелін. Евелін, я не буду приховувати, але твій вибір мене дуже розчарував. Ми з татом сподівалися, що твій другий чоловік буде ліпшим за того першого лоцюгу. Більш важливо те, щоб він був місцевим, аби наша сім'я продовжила давній і величний рід Окмонців. Дівчинко, ти розбила нам серце. Якщо тобі начхати на традиції, то подумай хоча б про свого сина. Майка має виховувати справжній чоловік Сільмейру, а не безрідний Зайда. Твоя сестра наполягає, щоб ми встановили телефонний апарат у тебе дома, аби залишатися на зв'язку. Коли ви з'їдетеся зі своїм Гленом? Любов'ю, мама. Скажіть, що це все, блін. Ще не все. Телефонний апарат, а де він? Ні, ще дві після цієї є. Ну, чекай, може з ним можна поговорити? What am I to do now? Old but clean and shiny. That's definitely been taken good care of. Розумієте, десь лежить якась маленька дрібничка, яку я не помітив. І я ходжу вже скільки хвилин? 10 ходжу, це точно. There used to be some writing here, but it's been washed off, at least partially.
О, Joy is really cute Джої here. тут дуже гарна. I wish Я I could міг hear her послухати, sing. як вона співає. Скажи, що це всі докази зібрано. Дякую. What am I to do now? Зараз я думаю. Я просто думаю, зачекайте. Півночі Старої Діброви на розі вулиць Маякової та Булока. Маякова і Булока. Знаєте що, я просто хочу піти ходити сюди. І спробувати її попередити, не знаю, чи дійсно це можна буде зробити. Попередити, що її син хоче її смерті. Не знаю, отак хочу взяти і здати того, блін, паскудника. Якщо він готовий заради своєї передвиборчої кампанії вбити свою матір, щоб мати гроші на ту передвиборчу кампанію, значить він гнила людина. То все, що він там обіцяє, то все до сраки. Ті слова нічого не варті. Треба його на чисту воду вивести. Мейбл, мені так боляче, Мілтон наче забув про свою бідолашну стареньку матір. Я робила все заради нього, купувала йому всі іграшки, проводила всі вечори разом із ним. Навіть після смерті його батька я не вийшла заміж, аби приділяти своєму синові всю свою увагу. І чим він мені відплатив? Мейбл, він до мене майже не приходить. Колись він розіб'є мені серце. My baby boy. Мій малю. Seriously? He's 30 there. Emptier than a banker's Порожні, heart. як і обіцянки політиків. Каже, будь обережний з килимами, а тут килими в дірках. І... Добре. The door won't budge.
Agatha Pierce, I Ви Агата presume? Пірс, правильно. Мене звати Чарльз Рід, я приватний детектив. Вітаю, юначе. Що вам потрібно? There's a matter that I'd like Є to одна справа, про яку discuss. хочу з вами поговорити. Вона стосується вашого сина Мілтона. О ні, щось сталося. Із ним усе гаразд? I'm afraid this Боюся, may це довга take some історія. time У вас не знайдеться чогось, чим можна Let's hear промочити something to, горло? wet my whistle. Не хвилюйтеся, я тримаю запаси в підвалі саме для таких оказій. Чи не могли б ви принести з підвалу пляшечку п'янки? Думаю, ви впораєтеся. Ma'am, that's Пані, це дуже щедра пропозиція, але чому мені здається, що все не so так why do просто? I sense a quid pro quo? О, ні. Розумієте, я чула там якесь шурдіння, але я впевнена, що там немає нічого, із чим би ви не впоралися. Yeah. Можете розраховувати на мене. Ось ключі, виберіть будь-яку пляшку, але щоб це було саме к'янкі. І не соромтеся брати найдорожче. Воно потрібно для того, щоб пити його з такими гостями, як ви. Давайте так зробимо. Але скажемо про те, що її син хоче її отруїти, бо це саме те, що я їй хотів би сказати. А що тут, хто тут у нас? Ану, вилазьте, гнидники, блядь. Бать, яких тут до хера. Ніхуя собі їх тут, блін, як лайна. Nice wine she's got. Непогано в неї тут вино, ніхто не помітить, якщо додам дрібку чогось Something else. ще. Okay. Так, тут This вже much достатньо strychnine would be enough to стрихнину, kill щоб a бити horse. коня. Так, у нас ще тут повинні бути докази або розмови. І поки що ми в пошуках ще якихось доказів, але які докази? Вона не скоювала ніяких злочинів. Boy, that is a Хіба? fortune's worth of wine. Вона на I hope селено some of the грошей. bottles survived. Я ж, скоріше всього, думаю, що нам потрібно просто з нею поговорити. Milton. Мілтон прислав мене вбити вас. Мілтон? Ні, не може бути. Пане Рід, ви, певно, щось не так зрозуміли. Look, it's the Це truth. правда, він мав план щодо вашої спадщини, але ваша смерть мала виглядати природно, тому він вибрав отруту. Ні, я вам не вірю. Прошу, залиште мене. Мені недобре. I don't understand. What did I do? Хм. Так, я розповів Агаті Пірс правду. Її син Мілтон хотів отруїти її, щоб отримати спадщину. Я відмовився вбивати Агату Пірс. Тепер Мілтон Пірс не змінить своїх свідчень проти мене.
Але можливо, якщо я хочу врятувати цього чувака, який дійсно вбивця, мені треба було би виконати це завдання. Цілком імовірно. Так, справи нам потрібно тепер. Гавань спасіння на північ від перехрестя вулиць Шкіперної та Вугрової. Шкіперна. На північ від перехрестя вулиць. Угу. Ось ця будівля. Погнали наші не місцеві. Яка там година? Вже 14? Скільки ми вже граємо? Так, якщо дивитися, то звідси найближче буде. Він щось провтикав, я туди біжу, туди біжу. Боже, він що, ригає? Так. Зараз я буду ригати. Come. Find something you like. Cheaper than the rest. Якийсь знову їбучий пульт.
Значить, десь тут має бути прохід з іншої сторони, мабуть. Зараз подивимося, може десь є дірка. Далі і ми зможемо туди пролізти. І поки взагалі жодних доказів, жодних. Stop it. Як туди залізти? Це можна було просто, щоб не їбати в вола, можна було вже загуглити і вже можна було би пройти це. Добре, як це називається? Завдання їбучі справи. Самозахист. Оце довбоєбізм довго так шукати.
Зараз я шукаю. Я дивлюсь, що людина так само все, як я шукала. Можу сказати, що я, блядь, тупа сліпундра, блядь. Hi there, Привіт, Billy. Біллі, маю сказати, що ти I liked you more мені last time більше we met. подобався, коли ми You, бачились. pal. Знаю, друже, чув, що ти можеш знайти, але сподіваюся, що ми не So побачимось. how about this? Як тобі таке? Ти зараз Leave підеш, now. а я зроблю вигляд, що тебе тут ніколи не було. Why did you need the Навіщо buyers? взагалі було викрадати байерсів? Get out of it. There are... У цьому боргу є могутні сили. Краще не пхати носа в You їхні should know справи. better than to question their affairs. So you best Тому get краще out. йди звідси, поки я Well, I'm прошу asking по-хорошому, politely, Чарлі. Charlie boy. Billy, Білі, нам обом не потрібні проблеми. Байерс зробив те, що йому наказали, тому час тобі виконати свою частину угоди. Останнє кажу, йди звідси. Я вже раз врятував твоє життя. Це буде другий. Я привезу, моя маленька слабкість. Чарльзе, зрозумій, я зовсім не хочу тебе вбивати. Але зроблю це, якщо знадобиться. Billy, Білі, holding a family тримати сім'ю в hostage заручниках це не твій стиль. Якщо відпустиш їх, ми обоє залишимось живими та здоровими. Так діла не буде. Байерси тут не без причини. Коли настане час, я їх відпущу. When the time comes, we'll set him free. Блять, і що мені робить? Чат, що би ви зробили? Набити мордяку. Блять, а я ж не можу вже. Мене треба вже щось обирати, я не можу назад. Немає. Я відійду поки що на хвилинку. Зараз повернусь. Подумаємо, що ми оберемо.
Я вернувся, куди взяти собі печеньку, а це з'їсти, бо голодний дуже. А їсти ще не час. Щоб нормально їсти, треба таблетки. Sorry, Billy. So this is how it ends. Ось як усе закінчиться, га? Hoped you might be different. It's a shame you'll die here, Reed. This city has far worse men than you. Я був не готовий до цієї хуйні. Невже він також був детективом? Пане Дронон, ваша пропозиція виявилась занадто спокусливою, щоб я міг утриматися. Я розповів... Ага, то цей гандон мене підставив. Поняв. Я розповім поліції все, що вам потрібно, проте навзамін прошу надати певну підтримку моїй передвиборній кампанії. Гандон! Стосовно нащадків родючої матінки. Розповісти Грему розумові здібності на рівні 3-річної дитини, але продовжують розумовий розвиток, виконуватимуть прості накази відразу після народження, з часом почнуть розуміти складні речення. Харчування. Незважаючи на те, що це витратний матеріал, вони є живими істотами, які для підтримки оптимального рівня життєдіяльності потребують хімічних речовин. Давати калій та риб'ячий жир, вони корисні для їхніх тканин. Проситимуть цукру – не давати. Догляд – не залишати новонароджених під прямими сонячними променями, їхні тканини ще недостатньо зміцнились і можуть легко розкластися. Я собі. Постраждалі відеот. Баррі Морган, рибалка, стурбований тим, що інсмутці виловлюють усю рибу. Лютер Меріт. Дочку зґвалтовано та вбито. Вину членів ЕОТ не доведено. Волес Роуз. Травмований у сутичці з інсмутцями. Джордж Кавендіш. Ім'я обведено червоним. Дружина приєдналася до ЕОТ, народила дитину не від нього. Кеннет Гарві. Бачу, як інсмутець крав у нього. Делані Дженсен. Син зник у мушлях, звинувачує інсмутців. Записка від якої тхне рибою. Білі, я все придумав. Ми прослідкуємо, щоб жоден із членів експедиції не повернувся на берег. А якщо хтось прослизне, то я знаю одну людину, яка нам допоможе. Його звати Льюіс Флін. Він робитиме все, що йому скажуть. Веди його в курс справ. Блять, так ви розумієте, що оцей тіп, все, що там з нами відбувалося, це все він підлаштовував. Абздець. Це все, типу, його рук справа. Він якийсь, блін... Моріарті, блядь. Про воскресіння давнопомерлих. Кроки до повернення духів давнопомерлих до тілесного життя. Прах. Відтворити формули з книги заклинань Борела. Закляття. Пер Адонай. Треба повторювати декілька годин. Пошукати точні слова в роботах Пітера
Дапоно. Закляття Дайс Майс Джушет може велике закляття Гріпа. Скласти все разом і показати Гіллу закреслено, просто дати йому книгу та кілька підказок. Мапа та координати. Мапа та шматок паперу, на якому записані координати. Угу. Так багато усього, що я не знаю навіть. Oh, thank you, mister. Дякую, пане. I thought Я you'd думав, kill вони us. нас уб'ють. Я не знаю, як вам Don't know how віддячити. we Хто ви can ever такий? repay you. А, ви схожі. Who are you? You look... I'm a private eye. Я приватний детектив. Твій батько дуже хвилюється за вас. Is he okay? З ним все гаразд? Ви його Did бачили? you see him? He's fine. Він у порядку, але це ще не кінець. У вас є місце, де ви зможете сховатись на певний час? Yeah, Так, sure. так, звісно. Ми залишимося в тітки Пех. А що What's going відбувається? on? Your father and I have a matter we need to deal Нам з with твоїм together. батьком ще потрібно вирішити одну справу. Він пояснить усе, коли зможе. Okay. Добре, добре. Please, Прошу, пане, подбайте про нього. Він хороша людина. He's a good man. I'll try. Пробую. gotta Мені go. час іти. Ключові, але не всі докази зібрано. Have you come to save us? Так, я прийшов вас врятувати. Щось я десь пропустив? Угу, щось я десь пропустив. Але цікаво, ким вони були, оці всі типи. Того я вже, напевно, не дізнаюся. What the hell? Неймовірно, усе, з чим я стикався, відколи пробув місто на одній мапі. Ну, скажи, що це всі докази. Дякую, бля. Ура! Що ж нам робити? Нам повертатися до того чоловіка? Ні,
треба пити ліки, бо я не зможу дотерпіти ще 40 хвилин. Вибачаюсь, але я мушу випити ліки. А потім буду змушений через півгодини піти срочно їсти. Ті, хто... Що, думаю, ви з розумінням до цього віднесетеся. Лавер, чим ти мене слухав? Я ж тобі казав, що в 12:30 продовжу стрім. Ти взагалі не слухаєш. Добре. Так, нам потрібно дізнатися, куди мені далі йти. О, якби я ще пам'ятав, де він був, Бахмутський відділок поліції. Мілтон Пірс. Блять, б'ються дебіли. What's your problem? Ой-ой-ой-ой-ой. Умпа-лумпа чув, десь там хтось говорив. He's mad. He's completely mad. О, блядь. От ще? А, блядь. Як же я себе незручно почуваю через те, що я маю часто відходити.
Я врятував вашу сім'ю. Your family is safe now. Yes, thank you so Так, дуже much. вам дякую. My Щойно sister-in-law just телефонувала called to say моя Evelyn and своячка. Michael got Вона here сказала, що Евелін та Майкл уже I в owe them неї. everything. Я завдячую вам усім. Що тепер? should I Мені turn здатися myself in? поліції? First things Для first. початку вам потрібно написати write a зізнання. confession. Ваше слово буде It's your проти word слів against свідка. the witness. Okay, I'll take it Добре, over to the я police негайно station віднесу immediately. його в поліцію. No, just give Ні, it to просто me. віддай його And the мені. murder weapon. І знаряддя have it, вбивства. right? Воно Yes, ще sir. у вас? Так, Here's пане, everything. ось усе. Good man. I'll go clear things up. I suggest you make the most of your time before the coppers come knocking. Та ні, Вікінджан, просто проблема в тому, що я погано себе почуваю, блядь. Типу я мав втретій пити таблетки, півчетвертої йти їсти, а я зараз екстрено випив таблетки. Треба буде зараз піти поїсти, бо мені дуже зле, мене аж паморочиться в голові. Ой. Зараз. Пустить. Продовжу. Але The Last of Us буде, ну, якщо я зараз пройду, так, то The Last of Us буде аж ввечір, що буде. О, блін. I'll get going. Так, підвал Пірса. Що за підвал Пірса, блядь? Так. Я врятував родину, добре. Пістолет, з якого було вбито Йогансена Вандерберга, Bolt Model D, я можу використати його, щоб зняти із себе звинувачення. Я, віддавши його Карпентеровому управителю як доказ, чи є ще винний. Я, Глен Гордон Байер, житель міста Окмонд, штат Масачусетс, зізнався у вбивстві Йоганнеса Вандерберга та добровільно здаюся до рук поліції Окмонту. Я прийму будь-яке справедливе покарання, проте маю надію на ваше розуміння та милосердя, зважаючи на мої обставини. Оскільки Байерсу більше не потрібно хвилюватися про дружину та сина, він зізнається, що це він убив Вандерберга. Але бачите, нічого не в'яжеться. Так. Знаряддя вбивства пістолет Байерса. Він однозначно вказує на причетність Глена до злочину. Чекай, що за злочинний намір? Людину, у якої знайдуть цей пістолет, одразу почнуть підозрювати у вбивстві. Я можу підкинути його, щоб підставити когось. Я так і зроблю. Мілтон Пірс намагався підставити мене. Тому я відплачу йому тим самим. Якщо я підкину пістолет до його скривавлених речей, та зроблю світлину панові Карпентеру, має вистачити цих доказів, щоб звинуватити Пірса. Я так і зроблю. Тут бо що, бо пішов він нахуй, блядь, той Пірс. Ну, ви поняли, що я маю зробити, так? Він, блін, він просто гнида, він гандон. Я ще казав тоді, коли він поспілкувався з ним, що він, типу, заради грошей, заради кар'єри готовий просто вбити свою матір, яка на нього витратила найліпші роки життя, давала йому все, а він просто готовий її захуячити, щоб, блядь, стати мером. Він просто гандон, блін. Тим гандонам не місце, блядь, в соціумі.
А цей був змушений вбити людину, тому що його шантажували. Шантажували з вини оцього ж самого Гандона Пірс, який хоче прийти до влади. Чуть не вбили його дружину і прийомного сина. Ясно, що він змушений був щось зробити заради того, щоб їх врятувати. Він більше жертва, ніж цей. Якась жінка приперлась. Не знаю, я вважаю, що я все правильно зробив, що я його підставив. Тому що ботом. Має сісти він у турму. Так, нам сюди. Так, хто тут його розпорядник? Оцей тип? Я маю докази, що Йоганнеса Вандерберга вбив. Покажіть, що маєте. У його будинку лежать знаряддя вбивства та купа скривавленого одягу. Ось фотографії. Я не знаю, як вам це вдалося, Ріде, але це неймовірно. Далі ми розберемося самі. Звинуватити кандидата в мери в убивстві – це непроста задача, але сім'я Карпентерів давала раду і не таким. Bye. Та все добре, блядь. You've been doing a Ви great чудово впоралися, пане Рід. Я чекатиму на вас в готелі Риф Диявола. at the Devil's Reef Hotel. Хто це такий? Раз, бо щось там на цього.
Так, справи. І хто це такий? Добре, нам до рифу диявола треба. Якийсь загадковий штем. I'm watching you, newcomer. Він, напевно, тут ні. Door won't budge. Дивацтво на консервному заводі. Минулої ночі консервний завод Блеквудів та Маршів став місцем сумних та незвичайних подій. Очевидці стверджують, що на людський вереск і гучні крики невідомою мовою було чути за декілька кварталів. Вони також бачили спалахи світла, колір яких був настільки незвичайним, що його важко описати. Ебернот Блеквуд, останній представник великої сім'ї Блеквудів, був знайдений на місці подій без ознак життя. З'ясувати причину смерті не вдалося. Разом із нею впав один із стовпів Окмунської громади. Геріот Доу загинула. Сумні новини для багатьох студентів і викладачів Окмунського університету. Пішла з життя улюблена вчена Геріот Доу. Тіло професорки археології знайшов перехожий на березі Тихобережної затоки. Окмунський вісник висловлює свої найщиріші співчуття всім, хто знав і любив Геріот Доу. Окмунд оплакуватиме втрату великої професорки, рівних якій важко знайти. Бачите, тут типу відголоски того, що ми робили. Самогубство і психлікарні. Сьогодні наше місто спіткала ще одна трагедія. Молодик, з'явившись у дверях Окмунської психіатричної лікарні, почав сипати прокляття на адресу працівників закладу, а потім застрелився, перш ніж його встигли заспокоїти. Лікар, який став очевидцем події, співчуває бідоласі. Ще одна сердечна душа не витримала тягаря нещастя. Прости його, Каю. Чоловік постійно кликав якусь Емілі. Блядь, може треба було йому збрехати? Це ж то, що ми також розгадали. Наслідки у нас вони такі, а як оцей тіп живий? Як? Як це можливо? Нарешті, пане Рід, я чув про вашу останню справу. Дозвольте вас привітати. Цього разу ви дійсно перевершили себе. Маю одне запитання, якщо ви не проти. Ви живі, чорт забирай. How on earth are you still alive? What can I say? Що я можу сказати? Можливо, наступного разу вам слід упевнитися, що ви зробили роботу, It wasn't бо не я, і ви це знаєте. all that. Усе це, усе, що мені довелося пережити через убивство, якого навіть не було. Обвинувачення дещо іншої думки. Вони отримали все, що їм потрібно. Жертву, спосіб і винуватця, решта зайві дрібниці. You said Ви мене підставили. Ви бісів. Я лиш побудував декорації. What? Б'єте? Хоча було б дуже кумедно, якби вас удруге звинуватили в моєму вбивстві. Та боюся, у нас є нагальніші справи. What do you mean? Що ви маєте на увазі? Ви чудово знаєте, що я маю на увазі, пане Рід. Пророцтво та печатство. Ви зробилися частиною дечого надзвичайно важливого. Перейдімо до вашої останньої справи. Чудова робота, з якого боку не глянь. Сподіваюся, Кат під час страти наступного тижня порається не гірше. Скажіть мені, пане Рід, чому ви зробили це? Навіщо прирекли людину такого високого становища на страждання за злочин, якого вона не скоювала?
He testified Він against свідчив проти мене та підмовляв мене вбити свою матір. Indeed. Дійсно? His corruption Усі знали, was що він common наскрізь knowledge, yet прогнив, але he тільки ви of щось what із цим зробили. Regardless, Так чи інакше, я би назвав цей експеримент успішним. Ба більше, вважайте, що лишити це розмиткою перед вашим головним випробуванням. I don't Не understand. розумію, що вам із цього всього? What do you get from all this? you are headed into the Ви dark. прямуєте в темряву, пане Рід. Я дам вам досвід, який вам знадобиться, щоб зуміти крізь неї пройти. No more riddles. Досить загадок, If Йоганнесе. you need something Якщо вам щось треба від мене, говоріть. I am, you're just Я not говорю, listening. просто ви не слухаєте. На вас чекає велика доля. Destiny beyond. Доля, яку неможливо збагнути. Бути чимось більшим за дещицю космічного пилу. Порушити всесвітній статус-кво. Покласти кінець. And what? Кінець чому? Усьому. You've suffered Ви in this страждали у цьому very місці з самого from the moment you початку. were born. Насправді, з моменту, коли ви народилися, хотіли це закінчити абсолютно But природно. unlike those untold Але на millions відміну before від you, незліченних you мільйонів, have які були до вас, also у вас є сила, щоб це зробити. Ви можете перетворити absolute. просте пророцтво на щиру щось там забушу. The seal of Kotigan У ваших is in руках your печатка hands. книгонару. Ви маєте ключ від брами і все, що вона приховує. Ви можете зачинити її і продовжити страждання людства на декілька жахливих століть. Або ви можете відчинити її та покласти усьому кінець. І ви оберете другий варіант. Чого б це, блядь? Why? Чого б це я все Why знищив? would I destroy everything? Because otherwise Тому your що life інакше will ваше not життя нічого не значитиме. Do you know Ви знаєте, how many скільки chosen обраних було за тисячі років? Nameless hordes. Незліченні полчища, принесені в жертву за примхою незримих господарів, як ті, хто окропив своєю кров'ю маки та на полях Фландрії. Blood. But our Але sacrifices. наші жертви мали значення. Ми перемогли у A війні. war. With цій many війні yet to так, come. але попереду багато інших. Це природа вашої породи, ваше призначення страждати. Ви як мавпи, що сидять у відкритій клітці, але не хочуть виходити. Unwilling to walk out. Only you can make it Лише ви, Чарльзе, можете щось змінити. for good. Нас завжди покласти всьому. I don't know. Якби я знав, що тут щось ми будемо вибирати одне з трьох, я би хоч зберігся. Ну так. Блять, а якщо зроблю так? Опа! І збережусь, бо я ж не можу відмінити там нема куди втікти вже. Я вже все, загнаний в кут був. Іди перекури, а я так хочу їсти, як дурний стрельнутий. Неси мені добро, навіть коли вже сил не вистача, ніби її. Привіт. Який день пади. Уже, бля, сьогодні мій день. А це точно кінець, блядь? А може це не кінець?
Наїбав, наїбав. Бля, як дізнатися, чи це фінальний етап, чи ні? I'm watching you, newcomer. Makes this place feel more like home. I miss Boston already. Так, зараз чекаємо, поки маньяк вернеться. Іду налью собі водички. Ви також підіть щось собі візьміть. Я не знаю, чи це розв'язка, чи це не розв'язка нашої історії. Лише ранок, нічого собі. А в мене вже під вечір приблизно. Я вже майже 11 годин як буйствую. А не тільки нова аватарка, ти що, там ще нове оформлення. Чат, як загуглити, скільки глав є у Sinking City? А на якій я зараз? Ага, то нам ще дві справи треба розгадати. Я думав, що вже фінал.
Маньяк, ти прийшов чи не прийшов? А піздець, блядь. Лавер, що ти наробив, блін? How is this possible? At last, Mr. Reed. What can I... The I'll... What? What do you... No. Tell... He does... In regard... Your head... No more riddles, I am destiny be... And what? Everything. But unlike... You don't... The seal of Katina... Я це пропускаю, бо я це читав You possess the... пару хвилин тому. Why? Why would I destroy everything? Because otherwise your life amounts to nothing. Do you know how many chosen few there have been over the centuries? Nameless hordes, sacrificed at the whim of invisible masters. Not unlike those who watered the poppies of Flanders with their... But ours... A war only you... You're wrong. I'll prove it. Ви помиляєтеся, ви нічого не доведете, ви помрете. А на наступному витку циклу прийде інший, і він буде достатньо хоробрим, щоб завершити справу. В'ячеславе, дякую тобі. Так чи інакше, я не покину вас, незалежно від того, погоджуєтесь ви зі мною чи ні. Ваш шлях занадто важливий. About one thing at least. У місті є археолог. Він дуже близько підійшов до того, щоб розгадати таємницю Кригоннару. І вам знадобиться його допомога, аби потрапити всередину. Його звати Джосеф Гіл. Поговоріть із ним, завоюйте його прихильність. Seriously. Серйозно? All that... Усе це, але ви навіть не знаєте, як знайти Кригонар? Якби я знав, хіба б я наймав приватного детектива? Там, напевно, що десь треба вказувати ім'я або якусь там галочку стати, я просто не пам'ятаю. This is wrong, Johannes. All of it. And I still have no idea why I should even believe you. The truth is the truth. Whether you believe... Правда залишається правдою. Вірити чи ні, ви можете прийняти і абсолютно спробувати зв'язати свої очі. Це не має значення. Farewell, Charles. Whether we speak again or not, I will be watching. And don't lose the seal again, or all your effort in this city would go to waste. У мене питання, хто цей тип? Хто він такий, блядь? Чому? Він один з наймістичніших типів, які тут були. Він залишився живим. Він все знає. Ай, бля. Блядь, це щось не то. Що це за... Хто там бота підкрутив? Лавер мав програти, блін, вже. Давно. Де там той бот? Блядь, нічого не змінилося.
Що? Хто там крутить, блядь? Що всі виграють, блядь? Всі просто, блядь, поголовно виграють. Що сталося? О, нарешті, все. Ай, блядь. Ой-ой-ой-ой, блядь. Ударився п'яткою об крісло. Блядь. Ой, бля. Так, нам треба знайти цього. Навдавало, поки я не бачу. Черетяної височини. От що ви будете робити, як я зараз піду їсти? От, з двох зол. Hey, knock it off! Я ж зараз мушу йти їсти, бо інакше на що я то все робив. О, король у жовтому. Хочу подивитись. Політика страчена. Розкрито вбивство відомого містика Йоганнеса Вандерберга. У це важко повірити, але вбивцею виявився один із найвидатніших політичних діячів Окмонту. Фаворит на виборах міського голови Мілтон Пірс. Ні гроші, ні статус не допомогли пану Пірсу втекти від закону. Незважаючи на всі його заперечення щодо причетності до вбивства, справедливість узяла верх. І учора пана Пірса було страчено шляхом повішення. Блять, Андона повішали, блін. Як це вплине на виборчу гонку і кому це ще закортить узяти в ній участь, час покаже. Ні, блять, отак, блін. Повішали Гандона смердючого. Так, а що тут у нас ще є? Так, де він? Король у жовтому. Будемо сьогодні в жовтому. Блять, був би рожевий костюм, я б казав, я там якось мафіознік, блять. Ну а що, чим не мафіознік? Так. Особистий архів. Місто. Політика страчена. Справи. Черетяна височина. О, черетяна височина. Східна частина. Як поняти? Східна тут чи східна отут? Гелого. Та провулком. Кого там, мадафака? Мадафака. Добре, а звідки у нас починається вулиця Гелога? Вона має бути між вулицею та провулком Гейла. Тобто ми шукаємо вулицю Ламберта. Ламберт. Гелога, Ламберта, от і кого там? І Гейла. А де вулиця Гейла?
Ейла, лалейла. Буде непорочна Вашингтона Каштановий. Вулиця Гелога. Ну, от нам треба вулицю Ламберта. Між вулицею Гелога та провулком Гейла. Гелога. А, о. Ну, от я зараз дойду туди. І вже хвилину, як я мав іти їсти. Так що, вімкнути вам останній відос Олдбоя і піти обідати, чи вімкнути музику? Хто за музику, той пише музика. Хто за Олдбоя, той пише Олдбой. Олдбой? You know me, a original Don, original Mike champion. Born in a this a veteran. You feel no man at the dagger gun. You feel no man at the dagger gun. You feel no man at the dagger gun. Dagger gun, dagger gun, dagger gun. Original Don. Anyway you see me, know me a the champion. The bumbo clad bass like it a fi run.
Original done. Clap, clap it up, you know we money can done. Well, if I them a chat about original done. You know me a original done. So put up on your hand if you a real bad man. You know me a original done. Show respect to the original done. Let's go back to the rock. Let's go back to the rock. Let's go back to the rock. Go back to the rock. Go back to the rock. See it in full force. It's talking about It's talking about
Let it ring, but it never goes through. My mind's fucked, my head's gone too. The smoke's with a man and but the joke's on you. Uh-oh, who's on what? Don't tell my brothers, gotta spin the whole block. What was bang, everything you got. Tell them the pussies that we take a good lot. You ain't got no backbone. Said you let it ring, but it never goes through. My mind's fucked, my head's gone too. The smoke's with a man and but the joke's on you. They can't touch that. They can't touch that. Everybody feel it, come around with the rhythm. It's a sound. Everybody get down with the rhythm. Everybody feel it, come around with the rhythm. It's a sound. Everybody get down with the rhythm. Don't stop. Don't stop it. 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 Don't stop. We getting down with the sound of the old school vibe. Keep it alive with my tribe survive. Everybody know we gon' do it like this. Come on, everybody, don't stop. Pachamama, say, oh, Pachamama. Pachamama, Pachamama. Pachamama, say, oh, Pachamama. Pachamama, come on, love, dance with me and you are dance well. Pull the fuck down with me, scream, boom, Pachamama. Pachamama,
Drop your feelings off and enjoy your stay. Так, що, я вже вернувся. Я, коротше, зробив що? Зробив ж кожні 10 хвилин. Дивіться, було раніше. Кожні 10 хвилин нараховувало 10 балів. Зараз я зробив, що кожні 5 хвилин нараховує 25 балів. Підписникам 3 рази більше нараховується, тобто 75 балів в хвилину. Ой, в 5 хвилин. Бонус з тим, хто зафоловиться, дається 1000. Бонус за чірси дається 2,5. Для підписників, коли хтось підписується, 500. Бонус рейду. Якщо хтось приходить з рейдом, ще плюс 500. Бонус за підтримку. Це я не знаю, що це. А, це за бійці. Все, зараз має запрацювати оновлена програма лояльності. А нахуя ви полівали бабки, блін? Як мені роздати гроші? Бабки, пиль. І дітки теж, блядь. А де, блядь, цей альтманьяк? Маньяк, роздай там кому хочеш. А скільки я там тобі накидав? Бо я так тиснув, потицяв багато раз та й все, щоб воно накидало тобі. Я так і не поняв скільки. Я бачу, але не поняв, що то. Так. Що? Нормально я натицяв, блядь. Алло, хто хоче, там напишіть в чат, щоб маньяк кинув вам трохи цих поінтів, побалуєтесь собі, та й все. Маньяк розкине кожному, хто хоче. Так, добре. А куди ми йшли? А, я вже був прийшов вже ж сюди. А, блядь, заєбало, я куди не прийду, всюди мертві, блядь. Всюди трупи, блін. Лиш я кудись прийду, всюди хуяк-хуяк. А що за блядство? Він намагався втекти, але щось зламало йому шию одним ударом. Пам'ятаю, то Оріон, блін, пісюном своїм йому шию зламав.
Аля! Poor guy died. Бідолаха помер від кількох поранень в живіт. It just twitch. Воно щойно порухнулося. Must be my Алося. nerves. Що хоч Вари влаштувало тут чимале Quite the боїще. massacre in here. Що це тут таке? One ferocious Один лютий blow. удар і його не gone. стало. Блядь, що ж так гучно? Ти чого маньяка не пускав до себе в цей в ванну? Він хотів до тебе. Рвався тут, казав, пустіть мене до Хельга в ванну. Давай, задавай загадку. Я теж беру участь. У мене мало балів. Єбали? Не єбали. Воу, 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 тихо, блядь! Ти хто, блядь? Макака нахуй. Той, що діряве або дотримає. Сука. Що, блядь, тут відбувається? Я дупля не можу дати. Жмаканий лист. Це моє останнє попередження, синку. Якщо ти не припиниш це саморуйнівне дослідження, то я буду змушений вжити відповідних заходів. Мені боліше дивитись на те, як ти вбиваєш себе, марнуєш свій розум та жертвуєш здоров'ям заради цих безглуздих казачок проти мертвих. І дай це, або залишиться без спадку, бо я не дозволю тобі витратити його на твою загибель. Енгіл. Пізда. За човіха на мене напала така. Де вона ділась? Її нема? Ніс. Що завжди перед тобою, але не видно. Вікінджан, я знаю, що тут. By the looks of these plants, this photo was taken somewhere in South America.
Я знаю відповідь. Твій батя Путін. Чуєш, блядь, пиздун, можна відповісти, отакий лежиш, такий дрімаєш і дивишся телек, а там ще такий. А хтось виключає телек і каже, ти спиш, а ти. А. Ні, блядь. Ай. Ай, блядь, я йобнути. These Mayan artifacts could be. Артефакт немає, могли щось. Та, блядь, що роздіва, позіхати, заїбав вже, блін. Тільки можна. Що неможливо, блядь, дихати. Запалити вогонь неможливо в космосі. Я перший сказав, але вогонь не горить в космосі. Та і почути звук, і почути пук то саме. Зараз. Жити голим. Як, де мої 1000 балів? Я вгадав перший. Давай пали сюди. Що неправильні? Що не можна в космосі, блядь? Я ж тобі сказав, розпалити вогонь. Вогонь в космосі не горить, бо там вакуум. Праген здоров зараз. Ти ото вигадуєш, блядь, я вгадав, алло, блядь. Блядь. Наше болить. Is she gone? Де вона? Did you get her? Ви вбили What the її? hell's going Що on? це біста було? Я був впевнений, що ти пристрелив її, але вона втекла. Snub, we are in Нап, тепер ми в халепі. Мене звати Джосеф. Вибачте, що втягнув вас у все це. into this and І дякую. thanks. Charles Reed. I was actually looking for you. For me. How can I help you? І шнурок, блядь, повішати чи що? Якісь дурні загадки, блядь. Це капець якийсь, блядь. Що їв, що радіо слухав, блядь. Не помогло. Блядь, я перший сказав, алло! Так, що за істота на нас напала? What do you know about that thing? The girl that attacked us? She's Osha, a Mayan priestess, rejected by death itself. I can only imagine what. А у мене, блядь, затримка, в тебе затримка. Unusual, even by this mad city's standards. $100 банкнота. Хуй. Я не знаю зараз. Щось чую, що то біда буде.
Так, я вам зразу кажу чесно. Це так буде продовжуватися довго. Я буду туди-сюди ходити, бо, блядь. Не знаю. Не знаю, що придумати, щоб мені стало ліпше, блядь. Як вбити синього слона? О, бля. Why would a Mayan Мужериця Майя явилася сюди. Що такого особливого в цьому будинку? Вона прийшла по мене. Уша володіє таємницею, що древніша за саме людство, і хоче завадити мені її розкрити. And she wants to stop me from uncovering it. Don't ask me about it further. I can't say any more. I need your Мені потрібна ваша допомога, щоб потрапити до книгонару. must be Треба stopped. зупинити це божевілля. It's a noble goal. Це благородна мета, але Вандерберг Johannes was the one саме who told me about you. розповів мені про вас, про все, що сталося після повені. He did? Well, I underestimated you. We share the same goal, but there's a Бля, де вода? Да, вас там повеселішало. Два рази не прокатить, блядь. О. Дивіться, зразу кажу так. 75% того, що сьогодні не буде The Last of Us. Це я вам зразу кажу, щоб ви знали, не чекали. Бо тому що... Зараз поставити. Ходи. Бо тому що я себе погано почуваю. І намагаюся допройти цю гру, щоб почати The Last of Us потім. What kind of problem? Яка проблема? the Mayan girl. Жриця Майя Уша, вона була хранителькою ключа від We'll need it. Книгонару. Що далі? Печатка в мене. I have it. Just show me the entrance. The seal. You've got it. Spectacular. But alas, it doesn't solve our problem.
You're testing my patience, Joseph. Usha was the last one to open the path below, and she still protects it. We cannot proceed until she's been dealt with. Блять, їбать ви там слонів хочете вбивати, чи що? Коротше так. Я з вами можу посидіти, послухати музику, але грати я не годен. У мене просто голова не хоче нічого сприймати. Я навіть читати не можу. Що, включати вам Пачамаму, чи що? Посижу трошки поговорю. Welcome to the Heartbreak Hotel. Check your problems in. Drop your feelings off. Вибачаюсь, але не маю я що-то сили. Liquor and cigarettes still on my breath. 20 missed calls, 150 texts. She said, I know that you've been out with them other chicks. I keyed your car up and I'm on my way Та to ні, я не буду довго сидіти. Я пару хвилин з вами посижу до 4-ї та й все. now I'm up and I think I feel my best. Shouting leads to arguing, from arguing to Ану, джедай. They think that it's disrespect. Ти заїбав, джедай, блядь, проїбати гроші не рішив. Ага, виграв. Look straight into her eyes. I said you're about to have the best night of your life. Ото сижу з вами, поки не доп'ю чаю, от і все. Бо кажу, бо... Скільки вже годин я сижу з вами? 2 години, як себе погано почуваю. І якось намагався з цим боротись, ну нічого мені не допомагає. Liquor and cigarettes have got me in a mess. But right now I'm up and I think I feel my best. Shouting leads to arguing, from arguing to sex. I like to party, I hardly think that it's disrespect. She said, yeah, I said, yeah, I don't care. She said, yeah, I said, yeah, I think that I made it clear. Then we stared, look straight into her eyes. I said, you're about to have the best night of your life. Switch. Liquor and cigarettes still on my breath. 20 missed. О, а Прагін все просрав. She said, I know that you've been out with them other chicks. I keyed your car up and I'm on my way to see my ex. Liquor and cigarettes have got me in a mess. But right now I'm up and I think I feel my best. Shouting leads to arguing, from arguing to sex. I like to party, I hardly think that it's disrespect. She said, yeah, I said, yeah, I don't care. She said, yeah, I said, yeah, I think that I made it clear. Then we stared, looked straight into her eyes. Лар, це нормально, не переживай. Я натицяв йому. Liquor and cigarettes still on my breath. Liquor and cigarettes still on my breath. Liquor and cigarettes still on my breath. Ба з нуля, ну, я десь тобі був накидав вчора чи сьогодні балів. Still on my breath. Liquor and cigarettes still on my breath. А ні, я десь ще був тобі так втіхаря кинув був трошки. У тебе там було щось 90 балів. Як тобі сказати, купив, та. Там всунь. Братовий телефон.
Я купив мамі телефон, а брат мені віддав свій телефон. Samsung S24. Ну, якщо так говорити, він мені обійшовся в 4300 гривень. Цей телефон. Я сам охуїв, коли вчора побачив, скільки він коштує. Думаю, блядь, може це його продати, нахуй. Продати його, продати стару відяху і купити собі відяху, думаю, може бути. S24. С. Сергій, Степан, Сорока, Смерека, Сауна. Ще раз наголошую, я зараз допиваю чай і я йду лягати, бо кажу. Бо в голові паморочиться за піздець. Мені теж 36. А що ти X10? Треба було X100 давати, блін, X10. Кіт, що ти там робиш?
Ота якраз зараз через годину мають вимикати, я типу, не знаю, ляжу, полежу. Пороздаєш. Коротше, пасту я придумав, знайшов кого зарейджу. Блять. Знайшов кого зарейджу, це дівчина працює в кав'ярні. Коротше, замовляйте в неї каву, будь-яку. Просто там, кому там еспресо, кому капучино, і просто це хуярчите в чат. Все. Зараз вас відправлю в рейд. Добре? Домовились? Я відправляю вас в рейд, а ви в неї замовляєте каву. Каву, шіпушіно, там, американо, експресо, головне, не пишіть. Все. До вечора, хлопці і дівчата. Почуємось, побачимось. Він Довид мод. Он. Добрий день. Добрий день, дякую за рейда, кофемен. Hello, як цей Сінкен Сіті поживає. Hello, мені потрібно капучино з ромом, лати з курицею. Блядь, сьогодні не то. Раф на кокосовому. Дякую. Але сьогодні так, чисто на домашньому. Я ж кажу, як там цей потоплене місто? Так, окей, ну оф. Такого хуя тоді Windows Screen? Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Як хуйово звук. А що, блядь, зі звуком? Це не запускалося півроку, блядь, і піздець. Дякую за фоло. Я йду лежати, бо трохи зле, а так усе нормально. А, ну відпочиваю.